Повернутися додому живим і неушкодженим, дбати про безпеку, відчувати руку товариша і підтримувати один одного під час несення служби. Основна настанова заступника начальника головного управління Нацполіції краю Олега Ляховича. У вівторок, 6 серпня, у зону проведення операції об'єднаних сил вирушили бійці роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль разом з патрульними Тернопільської області. Хочу виразити свою вдячність за добросовісне виконання службових обов'язків, завдячуючи чому ми на сьогоднішній день не маємо ні загиблих, не маємо ні ранених. Прохання до колег, які не перший раз їдуть в зону ООС, надати практичну допомогу працівникам, які їдуть в перший раз, навчити, показати, поділитися набутим досвідом. Вперше на схід їде інспектор зводу тактико-оперативної роти Степан Аліму. Але свої основні завдання під час забезпечення охорони громадського порядку він знає. Основні завдання – це перетин блокпоста, перевірка автомобілів, які проїжджають, вантажі. Ну і в свою чергу, звичайно, виявлення зброї і небезпечних вантажів, які можуть перевозити, які заборонені. Ще один поліцейський, який вперше відправляється на ротацію – старший оперуповноважений управління захисту економіки Віталій Когут. Порадився з батьками, в принципі, батьки підтримали і спільними, скажімо так, зусиллями, думками вирішили, що все-таки потрібно їхати. Ну, все-таки небайдужий до того стану речей, який в нас зараз в Україні відбувається, і трохи, ну, як говориться, патріотичний дух взяв своє. Підтримати бійців перед далекою дорогою прийшли друзі та родичі правоохоронців, які не стримували сліз та переживань.